Шановні, всім доброго ранку. 14 вересня 2025 року, 6 годин ранку, я вже на воді. Вже трошки видно. Коротше кажучи, доїхав, добрався нормально. Проїхав я в непогоду. Чого непогода, бо бачите, одів плащик, їхав під зливою. Ну зараз повільно падає дощик. Коротше кажучи, проїхав я 8 приблизно кілометрів. Сьогодні рибалю на новій локації, нова місцевість. Коли трошечки стане більш-менш видно, я вам все покажу. Сьогоднішня рибалка на один легкий фідер, тобто пікерна вудочка. Ну а як вона себе сьогодні зарекомендує, що буде сьогодні на воді, ви побачите самі. І так, розпочинаю свою офіційну рибалку. Розпочинаються цікаві рибацькі пригоди та моменти. Залишайтесь зі мною, я готуюсь і роблю перший закидон. І так, шановні, видно не видно, роблю перший закидон. Саморобний шоколадний бойл, кукурудза. І на годівниці в мене така суміш, яка заправлена малясом. Коротше кажучи, перший закидон, а там побачимо. Трошки вже видно, спробуємо закинути. Ну, на хороші 40 метрів воно пішло. Зараз на максималочку фрикціон відпускаємо, тому що нова локація, дика місцевість, я тут нічого практично не знаю. По показникам важко зараз щось казати, тому що ще темно на воді. Коли вже буде на воді гарно видно, тоді щось буду додавати. І так, рибалка відкрита. Шановні, розпочинається перший тюк, перше клювання було, зараз показую, дивіться, знімаю камеру, потроху почекайте, я на емоціях, тому що зараз побачите. Значить так, потроху відігрувала, на катушці також були оберти, дивіться, катушка потроху прокручується. Щось посмактує гачок, але потужного клювання ще не бачив. Теча відсутня, я не думаю, що це може бути теча. Ну, принаймні, великої течі немає, але в мене клювало. І потроху дивіться. Якщо видно вам чи не видно. Фрикціон відпущен, потроху щось тягне. Можливо, десь теча, а можливо взяла риба. І так, слідкуємо. І так, шановні, що по воді, по показникам. Коротше кажучи, теча відсутня, потрошку падає дощик. Бачив десь там приблизно один плюх, десь кілограма на 2,5, ну максимум це на 3 кілограми була риба. В мене було 3 слабих таких колюбательних рухів фідера, була покльовочка, але незначна. Я слідкую. Ну, в принципі, нормально. Закинув далеченько, метрів за 40, є де кинуть, виліт прекрасний. Нова локація, нова ділянка, я тут вперше. І так очікую на гарний кльов. Треба почекати. До речі, опять десь там, чую, скинулася рибка. Був опять плюх. І так слідкуємо. Під берегом починає ходити невеличка щучка. І так, хлопці, перезакинув на бойлік з ароматом абрикоса, а поки що стоїть фідер, значить поки не клює. Але на воді я побачив проти течі, там, до речі, далі є теча. І проти течі
з'явився якийсь об'єкт, який чітко рухається ліворуч від мене. Зараз почекайте, я знайду його. Чітко рухається ліворуч і чітко видно, що це пливе проти течії. Дивіться, ось такий об'єкт. От я його наблюдаю і хочу вам показати. Ось на воді кого я побачив. Хлопці, гуляє риба, скинулась прекрасніша риба, гарний екземпляр, але, на жаль, не клюнула вона у мене. Все, хлопці, дивіться, оце тобі і жара. Ще раз, дивіться, виматує. Коротше, беремо трофей, ось дочекався, достоялося. Красопеда, красопеда, дивіться. Це, хлопці, трофей. Риба сидить надіжно. Сидить екземпляр. По-моєму, він не просто сидить, він заліг на дно. Давайте будемо брати. Удари я відчуваю, але мені треба буде гратися. Треба буде гратися з фрикціоном, сильно не зажимати, давати йому слаботу, щоб він відходив. Інакше або порве мисину, або просто зійде з гачка. Ну, риба прилічна, доволі таки непогана. Лежить на дно або зайшов під камні. Не знаю, тяжко мені щось сказати. Не хоче підніматися, але я його тяну. Реально, хлопці, на дно заліг. Риба лежить повністю на дні. І, до речі, не б'ється, бревно. Відчуття як потужне бревно. Удари відсутні повністю. Ось десь тут метрів за 20. Це дуже погано, що він лежить, він може зараз залягти під камінь або старе дерево і на тому кінець. Ходить щука. Ну я не кажу вам, що щось дуже велике, але ну, риба є, присутня. Потроху піднімаю. Так, пішла нагору. Пішла нагору. Але я не бачу, вже піднялась з води. Вже піднялась з дна, але я ще не бачив. О, почала водить. Почала, шановні, водить. Ліворуч пішла. О, бачу бурун. Бачу бурун на поверхні. Бачу бурун. По-моєму, це цікавий коропок. Дай Бог. Так, в мене є, хлопці. Це я зробив, до речі, перезакидон на абрикос. Дивіться, дивіться, вон бурун. Видно, ні? Так ти що? Красопеда. Мисина в мене, хлопці, 0,33. Основна. Поводочна тоньше. Зійшла, ні? Ні, б'є. Удар б'є. Берем. Берем, хлопці. Відпрацьовуємо. Б'є на удар. Під берегом ось тут. Та ти що? Передаю привітання, шановні
рибакам, потужним рибакам, які випили каву і відпочивають на дивані, Богдану та Роману. Шановні, ось треба було вам їхати зі мною. Все бачите. Коротше, під берегом беру. Буду брати з води, тому що тут каміння, обірву її. Ось вона ходить по дну. Я не бачу ще риби, не піднялась. Ну. Потужний екземпляр, шановні, потужний. Представте, а я його не віжу. Ох ти йо, пересете! Ох ти йоп, пересете! Йока не валю. Хлопці, ну реальний трофей. Я не можу сам його взяти. Так ти що? Так ти що? На глибку йде я не можу, шановні. Давай. Давай. На підсаку. Саджу. Давай, дорогой, иди сюда. Давай, хороший, давай. Іде у воду, но реальний трофей. Реальний короб. Єсть! Посадив! Ось тобі і варіант. Якби хлопці то не був К-70. Зараз подивимось. Хлопці, ось такий трофей. Здоровенний коропець завітав до мене. Коротше, на абрикосу розміри. Ну це просто, ну я не знаю, нормально. По весу нормально. Отак ранок. 7 годин ранку я маю трофей. Знімаю розміри. Перевів дух. Коротше кажучи, розпочинається опять падати дощик. Значить короб. Що по коробу? Ну, нормально. Сьогодні, хлопці, все нормально. Сьогодні нормальний трофей. 63 сантиметра, 4 кілограма, 350 грамів. Отакий короб, а поки боровся з ним, ось дивіться, яка з нього луска. Ось такий варіант. І така луска. Це мені на пам'ять, як кажуть, на вдачу. Зараз заспокоюсь. Це була, до речі, кулька абрикосова. Спробуємо зараз кинути на ягоду. Дуже цікава рибалка, цікава пригода. Розпочинається невеличкий сіять дощик, але це нам на руку. Сьогодні все по феншую. Тиск помірно падає.
риба прокльовує. І так, перезакидон. Я на емоціях, ну все ви бачили. Чесно кажучи, я думав, що його загублю, тому що під берегом я довго не мог його посадити у підсаку. До речі, у мене велика підсака, 90 на 90, велика підсака. Але він все виривався на глибку. І, до речі, коли я його піднімав, я не міг його підняти з дна, він просто лежав на дні. І прийшла до мене була така думка, що це можливо якийсь невеличкий сом, тому що чисто на дні. Я його не відчував на поверхні десь, він був на дні. А потім вже почав, коли бити у руку, то тоді я вже зрозумів, що це короб. Як кажуть, що маємо, то маємо, зробимо перезакидон, рибалка продовжиться. Офіційно трофей вже є. Ось так. І так, шановні, роблю перезакидон на кульку зі смаком полуниці і придавив кукурузкою. Закинемо приблизно так же само, стояла десь недалеко, метрів 15 від берега. Спробуємо ще раз. Фрикціон відпущен, слідкую, побачимо, що скаже нам полуниця. Але на абрикосу ви бачили все самі. І так, потрошечку виходить сонечко, хмарки розійшлись. Сподіваємось, що буде добра погода. А я очікую ще раз на трофей. Шановні, ще раз показую його лоску. Дивіться, приблизно це десь 3,5 см. Ось така лоска. На жаль, була покльовка, була рибка і вона зійшла. Мабуть, був невеличкий лящ. Але на гачку принаймні є кукурудза, робимо перезакидон, риболовля продовжується. Була покльовка, хлопці, але на жаль, пусто. Розпочинається падати дощик. В мене на гачку пусто. І так, перезакидон, одягаємо плащ. Рибалка продовжується, але клювала. Пустився дощ, це затяжний, дуже довго. Зараз зовсім не клює. На воді ще залишаюсь 15-20 хвилин. Якщо не буде покльовки, збираюсь та буду повертатися додому.
принаймні осінній трофей я маю, ну все було, як кажуть, суперово. І так, ще 20 хвилин на воді. Ну що тут, хлопці, можна додати? Осінь. Все ви бачите самі. Цілий день падає дощ. Ну, зараз десь градусів 14 тепла. Коротше кажучи, в цей період риба вже перебирає. Вона перебирає харчами. Але принаймні, як би то не було, вона прокльовує. І рибу є всі великі шанси на те, щоб можна спіймати. Сьогодні в мене була така зачетна, як кажуть, покльовка, непоганий трофей. Все ж таки я не пустий, все ж таки маю рибу, і я побачив, що її можна спіймати. То, що падає дощ, це, як кажуть, десь є на руку, десь є не дуже, але зараз грає тиск і практично вже нічого не клює. Висновок такий. Рибалка сьогодні була дуже, для мене вдала, цікава, ефективна. Присутній був великий викидок адреналіну. Присутній був великий емоціональний, такий адреналіновий шок, тому що я боявся загубити той трофей. Я боявся. Але все ж таки його взяв. І так, ще десь хвилин 10 на воді буду збиратися додому. Вам всім бажаю міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте пальці ось так. За один тиждень зустрінемось з вами. Буде не менш цікава пригода, не менш цікава рибалка. Там будуть, я думаю, дуже цікаві та гарні трофеї. І так, ще 10 хвилин і збираюся додому. І так, шановні, ось і скінчилася моя пригода. Повертаюсь додому, все було супер. Маю гарний настрій, відпочинок, ну і головне, ось такий, шановні, дуже гарний для мене почетний трофей. Все чітко, до зустрічі за один тиждень.